про всі ці ініціативи, докладніше, просто зараз буду говорити із Мстиславом Баніком, керівником з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. Пане Мстиславе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Однією з найпопулярніших послуг у дії нині є реєстрація та оформлення допомоги ВПО внутрішньопереміщеним особам. Та останнім часом вона і чи не найбільш обговорювана. От, зокрема, йдеться про розмови щодо збою застосунку. От 250 тисяч переселенців не отримали виплати. З чим це пов'язано і чи справді проблема в дії? В дії проблеми бути в даному випадку не може. І коментарі з приводу того, що в дії міг відбутися якийсь збій з приводу там цих заявок, свідчить тільки про нерозуміння того, як працює дія, як влаштовані електронні послуги. Власне, дія працює як хаб, і ми збираємо заявку і віддаємо її до Міністерства соціальної політики. Нагадаю, що власне, не дивлячись на те, що здавалось би там довідка переселенця, виплати і так далі, це все цим все-таки насправді більше займається Мінсоц. І в даному випадку ми формуємо ці заявки, відправляємо їх до Міністерства соціальної політики, і далі там уже співробітники офлайн центрів надання офісів Мінсоцполітики, вони власне обробляють ці заяви, передають на оплату там і так далі. Відповідно, і в тому числі там через надзвичайно велике навантаження, ну всі розуміють, так що пропускна здатність офлайн обробки заявок точно не була розрахована на там таку кількість переселенців, а зараз у нас, щоб всі розуміли, 620 тисяч українців подали тільки через дію заявки, не говорячи вже про те, про тих людей, які пішли офлайн. І, власне, пропускна здатність, звісно, їй було складно. І, відповідно, зараз там ми з Мінсоцполітики відпрацьовуємо автоматизацію цієї послуги, тобто вони проводять додаткову розробку зі свого боку для того, щоб чиновник не перевіряв цю заявку, а якщо вона відповідала всім необхідним критеріям, для того, щоб вона оброблялася автоматично, так як це відбувається, наприклад, з відкриттям ФОП. От, знаєте, давайте пофантазуємо. Дійсно, якщо бачили в соцмережах, наприклад, українці, які тимчасово переїхали за кордон, вони, можна сказати, хваляться, хизуються, пишаються тим, що в нас є дія, а за кордоном такого немає, і, може, Україна трошки пішла вперед і має що чим поділитися з Євросоюзом. Чи можна пофантазувати, от Мінсоцполітики, все ж таки людський фактор, офлайн, а можливо таке перейти, щоб взагалі от виключити цей людський фактор і якраз на цим ми працюємо, якраз це кажу. Ну тобто, для того, щоб це працювало автоматично, там повинна бути певна додаткова розробка з боку Мінсоцполітики, і вони вже її роблять. Для того, щоб повністю це все прибрати. Для того, щоб... Ну, зараз ФОП відкривається автоматично повністю без участі чиновника, і це займає там 1,5-2 секунди. От наша з Мінсоцполітики мета, щоб ті послуги, які стосуються ВПО, да й взагалі ті послуги, які потім будуть стосуватися з часом і інших, щоб вони переходили саме в такий формат. Щоб людям було зрозуміло, давайте поговоримо про цифри. Скільки людей вже скористалися цією послугою, отримали гроші і скільки заяв залишається в обробці? Так, 620 тисяч людей там подали заявки через дію і 400, понад, ну там майже 442 тисячі уже отримали і статус, і відповідно отримали виплати. Тому у нас лишається там 178 тисяч приблизно. І зараз ці всі якраз заявки, які там підвисли, відпрацьовує Мінсоцполітики на своєму боці. Вони відпрацюють і так само отримають і довідку переселенця, і отримають і свої кошти. Не знаю, чи до вас це питання, але все ж таки не зовсім воно таке не пряме до вас. Є одна проблема, з якою стикаються, наприклад, діти, які не мали можливості отримати паспорти українські. В них немає такого, як реєстрація, прописка, тобто не було паспорту, немає реєстрації. І от просто і тут в них тупик. Що їм робити? Вони не можуть і цю довідку отримати, тому що в них немає реєстрації. Дивіться, в будь-якому випадку паспорт дитина отримує в 14 років. Потім оновлює його ця ID-карта, і вже можна за допомогою ID-карти авторизуватися в дії. Дитина з окупованої території. З окупованої території.
Ну, все одно, якщо людина, дитина проживає на окупованій території, прям... Якщо вона зараз виїхала, в неї немає просто паспорту українського, вона зараз отримала, але оце реєстрація. Розумієте? Тобто немає бази, вони ж не можуть звернутися... Дивіться. Ні, дивіться, якщо, якщо ми говоримо саме про Донбас чи Луганщину, чи про ті регіони, які зараз тимчасово окуповані? Донбас і Луганщина. Ну, паперових паспортів, в принципі, не існує там реєстр, який би міг бути відображений, і відповідно там і місця реєстрації також немає. Але знову ж таки, якщо ця дитина, вона знаходиться, вона може бути переселенцем, якщо вона знаходиться на там в даному випадку підконтрольній території України. От, і відповідно, якщо їй немає 18 років, то її заявкою в будь-якому випадку займаються батьки. Якщо ж є понад 18 років і ця дитина проживає на підконтрольній території України, то вона може відповідно подавати цю заявку. Навіть якщо в неї там немає дії, немає в неї там виключно паспорт, книжечка, існує процес офлайн в кожному місті постановки на облік як внутрішньопереміщеної особи. Багато людей повертаються у свої міста. Чи є змога автоматизувати, як варіант, за геолокацію скасування статусу ВПО? От Мінцифра анонсувала спрощення роботи застосунку для переселенців і тих, хто повернувся. Про що саме йдеться? Ну, йдеться про те, що зараз, насправді, послуга ця існує тільки в форматі стати на облік як внутрішньопереміщена особа, та і все. І відповідно, а є ж ще два додаткових критерії. Один, про який ви говорите, це коли ти хочеш повернувшись додому, хочеш знятися з обліку. А інший, це коли ти, наприклад, там, будучи все ще переселенцем, переїхав. Знову ж таки, це там ті дві послуги, які зараз також перебувають в роботі. І я сподіваюся, що там в короткостроковій перспективі вони також у нас з'являться, будуть вже доступними в дії, для того, щоб і можна було скасовувати свій статус переселенця і переїжджати. Момент, відповідаючи на ваше питання щодо геолокації, ми не можемо за геолокацією, тому що, і це наша велика принципова позиція, ми не слідкуємо за геолокацією людини, ми не контролюємо, де вона знаходиться, ми не знаємо, де знаходяться наші користувачі і так далі. Єдиний такий там досвід у використанні геолокації у нас був якраз при подачі заяви на отримання статусу переселенця, і він працював лише в такому ключі. Тобто, ти вказуєш адресу, щоб впевнитися, що ти дійсно там знаходишся, на один раз, тобто не один раз і назавжди, а на один раз активувалась геолокація, яка могла співставити твою адресу з твоєю геолокацією. Надалі ми нічого не відслідковуємо, тому як тільки послуга доступна буде, ми, звісно, про це повідомимо, думаю, і з вами побачимося, поспілкуємося, і, власне, людина зможе через дію просто вказати, що вона повернулася, та й все. От, замість там будь-яких відслідковувань геолокації людини. І все ж таки до Євросоюзу, давайте й до дії. У Польщі з'явився застосунок Дія ПІЛ. Він працює для біженців і містить внутрішній документ з реєстраційним номером. Вони нас копіюють? Чи це спільний проєкт, чи що це? Взагалі, у них, трошечки вас підправлю, у них є свій власний застосунок. Називається він «М-обиватель». Ну, як громадянин, ми як мобільний там громадянин, власне, і цей застосунок у них є. Він не має такої у них в Польщі, відверто кажучи, популярності, як Дія у нас в Україні, і там кількість людей, яка ним користується в Польщі, значно менше. Але для того, щоб якось трохи мати порядок з тими українцями, які в'їхали до Польщі після 24 лютого, вони разом з нами запровадили внутрішній документ Дія ПЛИ. Вони умисно його так і назвали, щоб українцям було зрозуміло, що це Дія, що документ українця в їхньому польському застосунку також називається Дія. Тобто вони так вирішили, щоб людям було зручніше. Знаєте, от вражає те, що поляки, вони дійсно, вони намагаються створити нам дуже комфортні умови. Вибачте, час обмежений, ми продовжимо, в мене ще багато до вас питань, я сподіваюся, що скоро ми побачимося. Це був Мстислав Бані, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Дякую.